Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії «Градієнт». Сьогодні поговоримо про захисне скло та захисні полікарбонатні екрани. Та обов'язково подивимося, що є в асортименті торгової марки «Ріно». Все, що необхідно для якісного зварювання, знайдете на нашому сайті «Градієнт.ua». За промокодом YouTube отримаєте знижку 5% на перше замовлення. Також не забудьте, що у описі вся інформація про актуальні розіграші, знижки та спеціальні пропозиції. І, звичайно, підтримайте нас підпискою, поставте подобайку та гарного перегляду. Почнемо наш огляд з захисного скла. На каналі ми досить часто говоримо про засоби захисту, а саме маски ХМЛО. Але є ще варіанти для того, щоб захистити себе під час зварення. Такими варіантами є захисні щитки або маски, де встановлено лише захисне скло. В таких масках немає регуляторів, там лише захисне скло, яке має певний рівень затемнення. Склад і характеристики захисного скла розраховані на те, щоб відсікати певне промінювання, ультрафіолетове або інфрачервоне, та захистити очі, іскор, бризок металу. Основним параметром, що характеризує захисне скло, є ступінь затемнення. За вітчизняним маркуванням це буде С2, С3, С4, С5, С6. Якщо перевести у дійни, то С2 – це 7 дін, С3 – це 8 дін, С4 – 9 дін, С5 – 10, 11 дін та С6 – 12 13 дін. Саме на сайті показник затемнення вказується у двох варіантах, тому ви точно не приплутаєте. Захисне скло доступне у таких розмірах: 52 на 102 мм, 90 на 110 мм та 114 на 133 мм. Саме ці три розміри є найпоширеніші. Як вибрати захисне скло? Допоможе таблиця та певні рекомендації. У випадку, якщо зварювальний струм від 15 до 40 ампер, достатньо буде захисту 9-10 дін. Для роботи із струмом 40-160 ампер буде достатньо захисту 11-12 дін. Все, що вище 175 ампер, це захист 13 дін. Захисне скло із захистом 7-8 дін підходить для різки металу та плазмової різки, де випромінювання не таке значне, але захист все рівно потрібен. У чому переваги захисного скла перед масками ХМЛО? Перше – це простота використання, надійність та низька вартість. Скло може коштувати від 15 до 30 гривень, що набагато вигідніше, ніж маска ХМЛО або світлофільтр всередині. Друге – це фіксована ступінь затемнення. Коли ви закриваєте маску або закриваєте щиток, ви гарантовано захищаєте свої очі від випромінювання. Друзі, щодо самих захисних екранів, їх ціль дуже проста. Захистити скло або світлофільтр маски від пилу, бризок, налипання металу. Це буде дуже актуально, коли ви працюєте у масці ХМЛО, яка коштує 3, 5, 10 тисяч гривень, і просто так замінити сам світлофільтр неможливо. Для його захисту використовують полікарбонати. Вони є зовнішні та внутрішні. В нашому асортименті їх велика кількість. Детально ознайомитись можна на сайті. Пам'ятайте, що якщо купуєте маску ХМЛО у нас, будьте впевнені, в асортименті завжди будуть потрібні полікарбонатні захисні екрани, та ви зможете придбати їх у будь-якої кількості. На цьому все, друзі. Все для якісного зварювання на Gradient.ua. Пам'ятайте про знижку 5% за промокодом YouTube та обов'язково підтримайте нас підпискою, вподобайкою та напишіть коментар. Дякуємо та до зустрічі!